Хочете бути сильним, вміти дати здачі і бути впевненим в собі? Займайтесь тхе-кван-до. Таку пораду дають учасники змагань «Честь воїна», що проходили в селищі Комсомольське, серед яких, до речі, багато дівчаток. Мені хочеться ходити на тхе-кван-до, а на танці мені не подобається. Ну, тому що на тхе-кван-до там є, наприклад, якщо будуть тебе там трогать, а ти даєш здачу, там, якщо драться там. Ну, мені не подобається танці, мені більше подобається тхе-кван-до. А от хлопці, як справжні воїни, приходять на змагання тільки за перемогою. Мені просто подобається отримати медалі. У мене ні разу не було такого, щоб я не отримав медалі. Спеціально для програми «Тіп-топ новості». Судді та тренери з тхе-кван-до рекомендують цей вид спорту усім. Тхе-кван-до воспитує, наверное, дисципліну, терпимость, виносливость і, не знаю, наверное, чесність і благородство. Тхе-кван-до в першу чергу це саморозвитие. Для дітей це вміти тримати себе в руках, не балуватися. І дорога вперед, путь вверх. Тхе-кван-до – корейське бойове мистецтво, самооборона без зброї, а для дорослих ще й духовна практика. Серед глядачів турніру ми зустріли чемпіона України Владислава Пшеничного. Він займається іншим видом спортивного єдиноборства – самбо. І в свої 15 років знає, щоб досягти високих спортивних результатів, треба багато тренуватися. Не знаю, довгі тренування. Тренировался и вот как-то добился этого. Специально для программы «Тип-топ новости».